річниця від початку депортації етнічних українців із Надсяння, Підляща, Холмщини та Лемківщини. Висланню спільно організували Радянський Союз та уряд комуністичної Польщі, аби знищити УПА і придушити національно-визвольний рух. Від 44-го до 46-го року депортували півмільйона українців. Наступного року ще 150 тисяч розпорушили на колишніх німецьких землях. Саме цей процес відомий як операція «Вісла». Під дулами автоматів людей змушували залишати обійстя, вивозили на спустошені землі без права на повернення. Як це було, пам'ятають ті, кому ще дітьми довелося тікати із рідних осель. Сьогодні розповімо про долі двох родин нині відомих художників. Нам сказали 24 години і ви переселюєтеся. На возі наклали тільки їдження, більше ніхто не брав, бо ми не знали, куди ми їдемо. Так, а їсти треба було. Коли українців почали виселяти із Надсяння, Володимиру Риботицькому було всього 5 років. Велика родина мешкала у селі Ляшки, тепер Підкарпатського воєводства Польщі. Чоловік до дрібниць пам'ятає рідний дім і той зловісний день. Його сім'ю Селоміць вигнали. Кіньми везли на залізницю. Звідти у товарняках разом із худобою і аж на другий край Польщі. Нас завезли в Німецьку, на німецьку землю. Не на Україну, а на німецьку землю. То було під лісом, такий, як хутір був. І кожному виділили тут. То твоя. Нас так розсипали по всій території. Лише через рік родині дозволили переселитися до Львова. Сумні дитячі спогади відображені в картинах уже дорослого художника. Цю частину триптиха митець назвав «Крик журавля». Крик журавля – це крик був, як нас виселяли. Ліва частина називалася «До гнізда», до повернення до рідної землі. Дитинство у депортації пройшло ще в одного відомого львівського художника – професора і академіка Любомира Медведя. Мій батько, оскільки він був торговцем, мав крамницю свою в цьому будинку, він розташував свій той торговий бізнес. Пан Любомир народився у містечку Варяж на польській території, окупованій німецьким рейхом під час Другої світової. Йому було всього 6, коли навесні 47-го українцям радянські і польські уряди наказали виїхати. Каже, найбільше запам'яталося, як зникла улюблена собака Аза, а наступного дня сама наздогнала родину, яка вже їхала в потязі. Вона біжить за тим ешелоном. Я пам'ятаю, як я з того через ті отвір там, та, і бачу, як вона біжить. Вона захекана, вона виснажена. Так от, вона не відстала від того поїзду. Людей разом із худобою у товарняках везли, не сказавши, куди саме. Потяг зупинився аж біля Зборова на Тернопільщині. Нас раптово сказали, що нам треба звільнити вагон. Нас виселили, так мовити, з тих вагонів. І розташували прямо під голим небом на станції Кабарівці. Нам довелося жити 2 місяці фактично під відкритим небом на станції Кабарівці. Депортація, пережита в дитинстві, знайшла відгомін у серії картин художника. Любомир Медвідь трепетно зберігає документи на батьківську оселю, але зізнається, тепер для нього Варяж – місто-трагедія. Ніна Сукач, Павло Замрій, Факти, ICTV.